Друзі, бажаємо всього міцного від команди Київ Дефендерс. Сьогодні тут ми знаходимося в Харкові і передаємо результат діяльності багатьох людей цю класну вантажівку. Збір на цей проект підтримав наш член команди Макс Вишинський. Максиме, тобі неймовірно вдячні за те, що прийняв цю ініціативу і підбурив дуже велику кількість людей долучитися до цього проекту. Як бачите, результат виправдав всі наші очікування. Ця неймовірно крута автівка передається з рук в руки класному бойовому підрозділу. Дякуємо, друзі. Дякуємо. Ми ж, в свою чергу, як представники 67-ї окремої механізованої бригади, хотіли би висловити свою вдячність за сприяння у визвольній справі Київ Defenders and Friends. І хочемо сказати, що вона послужить у своїй справі і допоможе нам врятувати не одне життя. Дякуємо вам за допомогу. Слава Україні! Героям слава!